Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку творчого гурту «Побратим». 7 митців представлять 125 власних робіт. Скульптуру представить Віктор Лупійчук, живопис Петро Зварич, Ігор Турчин, Ярослав Гладиш, Микола Грудь, Олег Дмитрів. Володимир Фльорків представить різьбу по дереву. Більше розповість заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Члени гурту «Побратим», а саме це тернопільські художники, які зорганізувалися у цей творчий гурт у 1998 році. Вони працюють над темами, які близькі кожному українцеві, а саме шевченківська тематика широко висвітлюється у їхніх творах, козацька тематика, а також релігійна тематика. Зокрема, на виставці буде представлена велика різьблена шопка. Це саме ми її представляємо перед різдвяними святами. Виставка буде діяти до кінця грудня. Сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога» відбудуться Андріївські вечорниці. Організовують захід тернопільські пластуни. Як повідомила співорганізаторка Оксана Семенець, вечорниці проведуть спільно для хлопців і дівчат без ворожіння, з конкурсами, танцями та іграми. За її словами, пластуни вперше організовують такий захід для усіх жителів міста. Вечорниці будуть проводитися зразу для дівчат і хлопців без ворожіння. Ось їх зустріли і господар із господарею, які для них підготували різні забави, танці, ігри. Оскільки це буде приблизне відтворення колишніх андріївських вечорниць, хлопці зможуть трішки побашкетувати, а дівчата, на які колись прийдеться, поруку ділити. Але що саме молодь забави буде робити, дізнайтеся вже на самих вечорницях. Запрошуємо всіх охочих. Вхід вільний, дрес-код вишиванка, вік старший 14 років. Цього року пластуни вперше проводять андріївські вечорниці відкритими для міста. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 13 години у селі Лози з Баразького району. З 9 до 16 у селах Жеребки, Іванівка, Мислова Підволочиського району. З 9 до 17 години у селах Молотків та Грибова Лановецького району, у Котюжниках, Колодному, Бабіях з Баразького району, у Монастириськах, Коробці та на хуторі Зруб Монастириського району, у Бокові Підгаєцького району, у селах Косів і Пробіжна Чортківського району, у Підгайчиках, Ладичині, Зарваниці, Залав'ї та на хуторі Вишеньки Теребовлянського району. У селах Матвіївці, Переморівка, Башківці, Довжок та на хуторі Діброва Шумського району. З 10 до 16 години – у Білокраниці і Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у Зборові, Перепельниках, Дідківцях Зборівського району. З 12.30 до 16 години – у Курянах Бережанського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.